Під піснею «Запоріжжя моє натхнення», яку ми знайшли в інтернеті, було написано слова, музика, аранжування та виконання Олександра Злоцького. Пошук в соціальних мережах цього імені нічого не дав. Виручив директор музичного училища Сергій Пилюк, який і допоміг нам розшукати телефон автора чудової пісні про наше місто. Я родився в Запоріжжі, вирос в Запоріжжі, прожив всю життя в Запоріжжі. Люблю этот город, за мой родной город, и мне хотелось бы, как профессионалу, мне хотелось бы оставить о себе, конечно, память. Вот. И, собственно, я об этом задумался, и ко мне пришла идея создать песню, которую я впоследствии назвал «Запорожье – мое вдохновение». Як розповів нам Олександр Злоцький, свого часу він закінчив Запорізьке музичне училище імені Майбороди. Коли був молодий, грав у Дикселенді, співав у вокально-інструментальному гурті при Палаці культури алюмінієвого заводу. Потім працював музикантом в кафе та ресторанах. На питання, чому в пісні про Запоріжжя з'явився рядок про моторсіч, Олександр відповів, що він теж має деякі відношення до авіації. 5 лет назад, в 2014 году, осуществил свою мечту, пошел на курсы пилотов-любителей при Кировоградской летной академии. Вот. Я закончил теоретическую программу, затем перешел к практическим налетам, которых у меня около более 40 часов. И после прохождения полного курса обучения я наконец-то получил пилотское удостоверение, так называемое, приват-пілот-ліцензія, тобто частний пілот, пілот-любитель. 10 років тому здійснилася ще одна мрія Олександра Злоцького. Йому пощастило взяти участь в зйомках фільму «Тарас Бульба», які відбувалися на Хортиці. Тому рядки, присвячені запорізьким козакам, в його пісні теж не випадкові. Вы видели, как снимается Ступка, как снимается Боярский? Да, все эти артисты известные, знаменитые, были все вокруг нас. Мы с ними общались, они также с удовольствием с нами общались. Никакого барьера в общении не было, они были доступны в общении. И нам было очень приятно с ними пообщаться. Ну, я надеюсь, им с нами тоже. Цікаво, що «Запоріжжя – моє натхнення» – перша і єдина пісня Олександра Злоцького. Однак є надія, що не остання. Він пообіцяв нам надихнутися ще на якийсь новий хіт. З удовольствием, якщо буде мені снисхождення від Бога таке, я з удовольствием візьму за це ж діло. Прем'єра пісні Олександра Злоцького «Запоріжжя – моє натхнення» відбудеться в день народження нашого міста 14 жовтня на телеканалі «Алекс». А зараз ми пропонуємо вам невеликий фрагмент із музичного подарунка улюбленому місту. Запоріжжя – рідний край легенд і побед, остров Хортиця, ти вне забвіння. Я живу здесь, тружусь, и, конечно, люблю ты мой город, мое вдохновение.